людей нема, є лиш прилюд, є тільки мрія про людину, є лише хаотична лють, все спопеляюча лавина. О, де ти, зоряний творець? О, хто ти, дух, чи хвиля лети? Тиран чи вільний промінець, який заплутався в тенета? Тиран чи вільний промінець, який заплутався в тенета? Пора, пора, пора збагнуть своє падіння і могилу, своє походження і суть, своє покликання і силу. І на космічнім полотні, яке нам вичесуть єдина, засіє квіти огняні новонароджена людина, засіє квіти огняні новонароджена людина.